Вітаю вас, ви дивитесь власні підсумки. У студії Євгенія Гулько, і сьогодні для вас тільки найгарячіші новини тижня. Президент України Петро Порошенко підписав закон, який дозволяє місцевій владі встановлювати обмеження продажу алкоголю у визначений час доби. Ще у 2015 році група народних депутатів зареєструвала законопроект, який дає місцевій владі право забороняти продаж алкоголю. Про це свідчать дані на сторінці відповідного законопроекту на сайті Верховної Ради. Цього року, 22 березня, Верховна Рада закон ухвалила і президент його підписав. Згідно закону, сільські, селищні та міські ради в межах відповідної адміністративної території можуть встановлювати заборону продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, столових вин суб'єктами господарювання, крім закладів ресторанного господарства, у визначений час доби. Також закон передбачає відповідальність за недотримання рішень місцевої влади. Документ набуває чинності на наступний день після публікації. Міністерство охорони здоров'я надало нове роз'яснення, яку медичну довідку потрібно надавати для зарахування дитини до дитсадка. Відтепер достатньо довідки від педіатра чи сімейного лікаря, в якого спостерігається дитина. Для відвідування закладу дошкільної освіти батькам потрібно надати довідку з засвідченням факту, що дитина здорова. Якщо дитина має певне захворювання, то за рішенням одного з батьків або іншого законного представника дитини у цій довідці, окрім прізвища, ім'я по батькові дитини, дати народження, місця проживання та інформації про стан її здоров'я і можливість відвідування садочка, може бути зроблено відповідний запис. Детальніше читайте на сайті «Власноінфо». Вселенський патріархат розпочав усі необхідні процедури для об'єднання Української церкви та надання їй статусу автокефальної. Відповідне рішення прийняв святий і священний синод Вселенського патріархату, який напередодні прийняв до розгляду звернення до Вселенського патріарха Варфоломія. Напередодні 19 квітня Верховна Рада України підтримала звернення президента України про створення Української помісної церкви. Детальніше читайте на сайті «Власноінфо». Незабаром час відпусток у батьків та літнього оздоровлення у дітей. Хто ж у нашій країні має право отримати путівку в табір для дитини безкоштовно або за вигідною ціною? Які документи потрібно зібрати та на які пільги розраховувати? У цьому питанні допоможуть розібратися фахівці регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Українським законодавством передбачено оздоровлення деяких категорій дітей на пільговій основі. Право на безкоштовний відпочинок в літніх таборах мають дитина-сирота, дитина, позбавлена батьківської опіки, дитина з малозабезпеченої багатодітної сім'ї, дитина з інвалідністю та інші категорії дітей. Детальніша інформація про пільгове оздоровлення дітей у нас на сайті. «26 квітня біля Вінницької облдержадміністрації зібралися вінницькі перевізники, аби вимагати від влади монетизації на перевезення пільговиків. Перевізники говорять, що на сьогодні ситуація критична, адже пільгова категорія має право на безкоштовний проїзд, проте влада цього не компенсує. На звернення перевізники відповідають, що немає фінансування. Так, за словами мітингарів, їм урвався терпець. Вийшли з вимогою монетизувати пільги на перевезення. За таких умов, на думку перевізників, проблема буде вирішена на користь обох сторін з урахуванням їхніх потреб. Гарячі події, журналістське розслідування, життя громади, соціальний захист, дозвілля та інтернет-телебачення. Заходь на власне інфо. Пленарне засідання позачергової сесії Вінницької обласної ради відкривалося незвичним питанням. Голова постійної комісії облради з питань законності, боротьби з корупцією, люстрації, регламенту та депутатської діяльності Андрій Вигонюк пропонував вивести зі складу постійної комісії з питань регулювання комунальної власності та приватизації депутата Юрія Яремчука. Мовляв, його потрібно покарати за те, що на минулій сесії побив свою колегу Тетяну Рідько. Депутат запропонував вивести скандального депутата із потенційно хліб комісії з питань регулювання комунальної власності та приватизації. Детальніше на сайті «Власноінфо». Музика.
Основним питанням позачергової сесії Вінницької обласної ради було призначення очільників комунальних мистецьких закладів. Найбільш складним виявилося перепризначення директора обласного музично-драматичного театру імені Садовського Володимира Лозовського. Його звільнили у зв'язку із закінченням строку дії контракту і мали укласти новий терміном на 5 років. За це рішення з першого разу не вистачило голосів. Детальніше читайте на сайті «Власноінфо». Як відомо, наразі в Україні працівників робітничих спеціальностей бракує, про що красномовно свідчать дані центрів зайнятості. Щоб виправити ситуацію, на позачерговій сесії Вінницької облради 26 квітня була ухвалена обласна програма замовлення молодших спеціалістів та бакалаврів на 18-20 роки. Детальніше на сайті «Власноінфо». Вінницькі депутати виступили проти одностатевих шлюбів. Саме за таке звернення вони проголосували на сесії Вінницької міської ради. Під час засідання чергової сесії Вінницької міської ради представник партії «Вінницька європейська стратегія» Олександр Парвадов виступив зі зверненням до президента України, Кабінету міністрів України, Верховної Ради України та Ради національної безпеки та оборони щодо захисту інституцій сім'ї в Україні. Таке звернення він обумовив боротьбою за традиційні сімейні та християнські цінності. Детальніше на сайті «Власноінфо». Вінницька районна рада подала скаргу до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України на суддю, яка 29 січня 2016 року винесла рішення не на користь села Агрономічне. Таким чином депутати залишили в силі своє ж рішення про розширення меж села Агрономічне. 2 роки тому райрада, вивчивши ситуацію, прослухавши велику кількість комісій, експертів та представників Держгеокадастру, прийняла рішення про розширення меж села Агрономічне. Вінницький національний аграрний університет подав до суду і його скасував. Детальніше читайте на сайті «Власноінфо». Журналістам «Власноінфо» стало відомо, що зійшов з рейок вагон з аміаком у Теплицькому районі Вінницької області на станції Кублич. У результаті події ємність з аміаком пошкоджена не була, розгерметизації не відбулося. Детальніше про подію читайте на нашому сайті. У Вінниці керівнику приватного підприємства оголошено підозру за зловживання службовим становищем. Скориставшись ним, підозрюваний витрачав бюджетні кошти для власних потреб. Факт незаконного заволодіння бюджетними коштами в особливо великих розмірах викрили працівники правоохоронних органів за сприяння Вінницької міської ради. Підприємство, яке здійснювало реконструкцію бігових доріжок легкоатлетичного стадіону у Вінниці, завищувало вартість матеріалів, які використовувались під час проведення вказаних будівельних робіт. У ході досудового розслідування кримінального провадження встановлено, що розмір завданих збитків бюджету внаслідок незаконних дій спритного підприємця склав 936 тисяч гривень. Наразі керівнику підприємства повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення та вирішується питання застосування відносно нього запобіжного заходу. Підприємцю загрожує позбавленням волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. На Вінниччині поліція затримала 2 зловмисників, які знущалися із стареньких людей. Пробираючись у їх помешкання, злочинці вимагали у літніх людей останнє. Колишні рецидивісти орудували по різних районах області. За минулий рік, як з'ясували правоохоронці, на одиноких літніх людей у Ямпільському, Шаргородському та Тульчинському районах вони нападали 5 разів. А на початку січня цього року у селі Тростянчик Ямпільського району злочинці серед ночі зламали двері будинку, увірвалися всередину та побили 85-річну жінку, яка проживала одна. Нападники вимагали віддати гроші, перевернули все в будинку, душили подушку у жертву, аби вона розповіла, де заощадження. Щоб рятуватися, бабуся вдала, що мертва. В результаті розбійники знайшли та забрали 4 тисячі гривень, 2 телефони, хлібопічку, продукти харчування, ковдри та килим і зникли на автомобілі. У квітні цього року поліції вдалося затримати злочинців за місцем проживання. Їм оголошено про підозру та взято під варту. У них частково вилучені речові докази, викрадені у потерпілої, а також автомобіль ВАЗ. За цими фактами відкриті кримінальне провадження. Такий злочин карається позбавленням волі на строк від 7 до 12 років.
23 квітня на зупинці громадського транспорту вінничани стали свідками злочину. Молодий чоловік з непристойними пропозиціями почав чіплятися до 10-річної дівчинки. Чоловік, який перебував в автівці неподалік, вийшов з машини та разом з іншим громадянином почав переслідувати зловмисника. Коли той помітив, що за ним слідкують, почав тікати. Небайдужі люди молодика затримали та дочекалися приїзду поліції. Як повідомили у поліції, зловмисником виявився 32-річний мешканець міста Вінниці. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу на період досудового розслідування. Йому загрожує покарання у вигляді ув'язнення на строк від 5 до 8 років. Фармахімік проходили громадські слухання, на яких вивчали громадську думку щодо формату розвитку паркової зони. Опитування проводилось через анкетування. Міська рада представила 3 проекти по розвитку парку. Це було вже друге публічне обговорення. Після заповнення анкет відбулася дискусія влади з людьми. Пропозиції впорядкувати хімік жителі мікрорайону внесли до міської ради ще торік. Про це читайте на сайті «Власноінфо». Читай та передплачуй тижневик «Правди сила». Підписний індекс 97927. Ребальзамування тіла відомого хірурга та вченого Миколи Пирогова – це унікальний науковий експеримент, який здійснили у Вінниці без участі російських фахівців. Про це розповів генеральний директор Національного музею садиби Миколи Пирогова Петро Гунько під час прес-конференції 24 квітня. За словами Петра Марковича, всю відповідальність взяли на себе науковці Вінницького медуніверситету імені Миколи Пирогова. Брали участь в даному експерименті лише 6 фахівців, до того ж абсолютно безкоштовно. Таким чином, із зазвичай потрібних 400 тисяч гривень вклалися в мінімальний бюджет – 200 тисяч гривень, зазначив Петро Гунько. З 20 квітня 2018 року знову відкрито доступ до осипальниці видатного вченого хірурга. Доброволець, патріот нашої держави, потребує допомоги. Чоловік не може самостійно ходити. Йому потрібен інвалідний візок. Зі слів волонтерки Лариси Пулях, ішовши добровольцем, чоловік знав, чим ризикує. Він не розраховував на пільги чи високі зарплати, він захищав свою державу. У 2015 році воїн захворів, почалися проблеми з хребтом і поневіряння по госпіталях. Без родини, належної підтримки від держави, захисник залишився сам зі своєю бідою. Усе, що він отримує на даний час, це соціальну виплату по інвалідності. Усі небайдужі можуть долучитися до доброї справи і допомогти добровольцю. Історичний клуб «Холодний Яр» та його президент Роман Коваль проведуть захід з вшанування героїв Холодного Яру. Такі заходи організатори проводять щорічно. Цього року, 28-29 квітня, на Чигиринщині усі охочі можуть долучитися. Детальніше у нас на сайті. Це були власні підсумки. Ми бажаємо вам тільки гарних новин. Зустрінемось за тиждень.